Що ж, зараз переходимо до столичної новини, яка знову збурхобила нас усіх напередодні. Абсолютно неочікувано, без, як то кажуть, без оголошення війни, взяли у нас і впали на проїжджу частини конструкції шляхопроводу, який є якраз на межі вулиць Боршагівської і Жилянської. Там зараз перебуває і наш журналіст Олександр Храпач, розкаже, в якому стані місце, які там роботи зараз проводяться чи ні. Сашо, привіт. Ну, бачимо, що рух транспорту є. Так, вітаю ще раз, колеги, вітаю всіх глядачів. Дійсно, вчора під вечір, близько 20-ї години, почали соцмережами ширитися фото, відео, на яких були зафільмовані дійсно уламки бетону, уламки металу, які просто лежали посеред проїжджої частини на перетині на з'єднанні вулиць Борщагівської, Жилянської. З'ясувалося, що це впали частини пішохідної частини шляхопроводу просто на дорогу. На щастя, в той момент ніякі автомобілі не їхали, тож обійшлося без жертв. Звісно, фактично одразу сюди з'їхалися всі комунальні служби, аби якомога швидше ліквідовувати наслідки цієї надзвичайної події. По-перше, звісно, був зупинений рух транспорту. Трамваї 1 і 3 не рухалися, тому що це обвал стався саме над контактною їхньою мережею, якою вони заживлюються. Відповідно, треба було їх зупинити. В обхід пустили автобуси, щоб мешканці могли нормально дістатися до своїх домівок. І комунальники з КАРС почали оперативно розпилювати ці металеві конструкції, прибирати бетонні уламки з дороги, щоб максимально швидко розчистити рух транспорту. Зрештою, рух транспорту таки увечері вже відновили. І згодом КМДА відзвітували, що дорогу дійсно розчистили. На щастя, обійшлося без жертв і постраждалих. Ми поспілкувалися з ремонтниками, які розповіли, що взялися за роботу по відновленню ще з вечора. Вони демонтували частину аварійної конструкції, яка залишилася на мосту, і вже встановили нові бетонні блоки. Розповідають, що працювали усю ніч, і видно, що вже встигли змонтувати більшу половину огородження. Ну, звісно, ми коли сюди приїхали, спочатку пішов дощ, їм довелося трошки зробити паузу у своїх роботах, але зрештою ми бачимо, що дощ припинився і робітники повернулися на свої місця, тож продовжують роботу. Кажуть, що повинні, в принципі, сьогодні до середини дня вже все змонтувати так, як було. Тож наразі небезпеки немає, автомобілі рухаються, трамвайний рух відновлений. Наразі це така ситуація стосовно шляхопроводу, на якому вчора обвалилася частина конструкції.